Червона зона розширюється. Україна побила власний рекорд добової смертності від ковіду. Звільнити політв'язнів і припинити репресії. Білорусів закликають із 1 листопада долучитися до страйку. За останнім словом техніки та урбаністики, за 50 кілометрів від Каїра народжується нова столиця Єгипту. Новини на Інтер'я. Олександр Васильченко. Добрий день. І в ці хвилини має розпочатися засідання апеляційного суду Амстердама, який оголосив рішення щодо скіфського золота. Київ вимагає повернення кримської колекції до України. Натомість представники окупаційної адміністрації хочуть забрати скарби до Криму. Колекцію, нагадаю, привезли у музей в Амстердамі на виставку ще до окупації півострова. Окружний суд Амстердама у грудні 2016-го ухвалив повернути експонати до України. Доки триває судова тяганина, скіфське золото зберігається в музеї Алларда Пірсона. Україна засуджує незаконні дії окупаційної влади Криму. Таке заявили в представництві президента в Автономній Республіці Крим. Йдеться про 21-го затриманого напередодні поблизу будівлі суду. Це кримсько-татарські активісти, журналісти та адвокати. Люди зібралися біля суду, де розглядали апеляційну скаргу на вирок фігурантам так званої справи Хізбут-Тахрір. Російські силовики відомства в тимчасово окупованому Криму ситуацію наразі не коментували. Двох українських поранено. На сході минулої доби один боєць підірвався на вибухівці, інший постраждав під час ворожого обстрілу. Обидва армійці у задовільному стані, повідомили у штабі. Минулої доби було 4 порушення режиму тиші. Ворог цілив із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. 3 атаки зафіксували вже сьогодні. Противник з артилерії вів вогонь поблизу Гранітного на Донеччині, а в районі Новозванівки на Луганщині з гранатометів та кулеметів. 19120 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. Померло 734 пацієнти. Це найбільший добовий показник летальних випадків за весь час епідемії в Україні. Одужало майже 10 тисяч людей. Найбільше інфікувань в Дніпропетровській, Одеській та Харківській областях, повідомили Міністерство охорони здоров'я. Червону зону в Україні розширили вже до 8 областей. Ще 5 – Львівська, Хмельницька, Житомирська, Луганська та Чернігівська – наблизилися впритул до неї. Про це на сьогоднішньому брифінгу повідомив голова МОЗу Віктор Ляшко. Уже тиждень за найжорсткішими карантинними правилами живе Дніпро. Формально в місті діють суворі протиепідемічні обмеження. І поки хтось дотримує цих правил, зазнаючи збитків, хтось використовує ситуацію, щоб отримати прибуток. Більше розкажуть мої колеги. Лише за кілька годин понеділка в стаціонар інфекційної лікарні Дніпра перевезли 30 пацієнтів. Головний лікар медзакладу констатує, кількість госпіталізацій збільшилась у рази. На сьогодні ліжка заповнені на 95%. Більшість пацієнтів потребують кисневої терапії. Для того, щоб ви могли порівняти, літом було буквально 30-35% таких пацієнтів, які вимагали кисневої терапії. За добу витрачалося від початку, це було 800 кілограмів жидкого кисню, потім все це була тонна, зараз це тонна 200, тонна 300. Із понад 230 пацієнтів лише 13 мають щеплення. У Дніпрі темпи вакцинації зросли тільки після того, як у місті запровадили жорсткий карантин. Нині імунізацію пройшли понад 500 000 жителів. І для них, до слова, карантин не такий суровий. Діє низка послаблень. Приміром, проїзд до інших областей. Київ. Скажіть, чи є у вас? Да, є, все є. За тиждень роботи за новими карантинними правилами перевезення. Кількість пасажирів зменшилася на 75%. Водії в розпачі. Скоро возити буде нікого й нікому. Перестали працювати в нормальному режимі. Графіки зриваються. Я так думаю, ми їздимо, звісно, але це все дорого стоїть для нас. Пані Наталія на автовокзалі перевіряє наявність сертифікатів. Розповідає, часто доводиться вгамовувати пасажирів, які їх не мають. Тяжело в тому, що люди починають нервничати сильно, йде паніка у людей. Треба добиратися, вони не можуть. Ну, із-за цього тяжело, морально тяжело. Перевізники ж на майже 70% зменшили кількість рейсів. Суттєво скорочено і кількість відправлень, і рухомий склад переведено з, наприклад, великого або середнього на малий. Тобто там, де їхало, наприклад, 3 чи 4 рази на день, наприклад, їхали великі автобуси, зараз їдуть спринтери і їдуть
їдуть максимум двічі на день, а то й одне відправлення. Та є й ті, хто скористався ситуацією, аби заробити. Це перевізники-нелегали. Офіційні перевізники не мають можливості робити відправлення без ковід-сертифікатів або ПЛР-тестів і спокійно возять мікроавтобусами і між містами, і між обласними центрами, і між містами в рамках двох областей, наприклад. У профспілці перевізників розповідають, варто поліції спіймати одного нелегала, як на його місце виїжджає інший. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Штраф за невакцинованих підлеглих. У Львові суд оштрафував директора гімназії на 34 тисячі гривень, бо школа працювала, хоча лише третина педагогів мала щеплення. Під час перевірки освітніх закладів комісія склала 10 таких протоколів, утім штрафи отримали не всі. Хто і як зміг уникнути грошового покарання? Дивіться у сюжеті Христини Гашенко. Галицький районний суд Львова тут. Оштрафували директора приватної гімназії на 34 тисячі гривень. Усе через те, що заклад освіти працював, хоча в ньому менше, ніж 80% вакцинованих співробітників. Було виявлено документи, згідно яких працює офіційно близько 60 осіб в даному закладі освіти, але 20 з них було лише вакциновано. Відповідно, вони не дотрималися показників. На суд директор гімназії не з'явився, хоча представники Феміди запевняють, повістку мав би отримати. Тож справу розглянули без нього. Поспілкуватися з директором нам не вдалося. Навчальний заклад не працює. Учні на канікулах, а керівництва гімназії на роботі немає. Утім, тут переконують, про судове засідання, як і про штраф, дізналися з інтернету. В школі гімназії Святої Софії немає того, що нас викликали до суду. Немає повідомлення, що директор має з'явитися. Тож у гімназії планують рішення суду оскаржувати. До початку осінніх канікул у Львові правоохоронці разом із представниками Держпродспоживслужби перевірили всі міські заклади освіти. Склали 10 протоколів. До суду викликали директорку і цієї школи Львова. Зауваження ті ж. У закладі працювали менше 80% вакцинованих людей. Утім, директорка переконує, порушень немає, адже саме в цей день уроки проводили 80% щеплених учителів, а невакциновані були на лікарняному чи у відпустках. Однак представники комісії під час перевірки цього не врахували. Під час розгляду справи в суді було надано всю інформацію про відпустки, витяги з наказів, також хто був на лікарняному. Отже, і суд встановив, що, по-перше, була помилка складена в самому протоколі. Крім цього, заклад дійсно міг функціонувати. Життю і здоров'ю наших вихованців нічого не загрожувало. Тож суд це врахував, і директорці вдалося уникнути штрафу. Тим часом у мерії звітують, у львівських школах високий відсоток вакцинованих педагогів. В основному є вакциновані майже 100%, це є педагоги. Трошки гірша ситуація, власне, із тими, хто займає технічні посади, обслуговуючи персонал. За рахунок того, ми не маємо 100% по всіх закладах освіти. Запарти учні мають повернутися вже 1 листопада. Звісно, якщо Львів не стане червоною зоною. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Завершальний транш макрофінансової допомоги. Україна отримала 600 мільйонів доларів кредиту від Європейської комісії. Це друга і остання частина траншу екстреного пакету ЄС, спрямованого на допомогу у подоланні економічних наслідків пандемії. Єврокомісію високо оцінили прогрес України в узгоджених політичних заходах у межах програми боротьби з COVID-19. Чималий арсенал зброї та боєприпасів виявили співробітники ДБР на Донбасі. Сховок знайшли в селі Тоненьке на Донеччині. За даними слідчих, зброю мали перепродати в іншу область. Хто саме, оперативники встановлюють. Зокрема, було вилучено 133 пакунки з предметами зовні схожими на постріли гранатометні різної модифікації – 89 одиниць. Реактивні протитанкові гранати різної модифікації – 178 одиниць. Ручні гранати різних модифікацій – 336 одиниць. Запали – 329 одиниць. А також близько 56 тисяч набоїв різного калібру. Запали для протитанкових мін – димові шашки.
З 1 листопада білорусів закликають долучитися до загальнонаціонального страйку і не виходити на роботу. З такою заявою виступив голова білоруського об'єднання робітників та член президії координаційної ради Сергій Дилевський. Також він наголосив, Лукашенко зобов'язаний виконати вимоги страйку, зокрема, звільнити всіх політв'язнів, припинити репресії в країні та почати перемови з демократичними політсилами про проведення нових президентських і парламентських виборів. Польща посилює захист своїх кордонів. Міністерство оборони збільшує до 10 тисяч присутність військових на межі з Білоруссю. Таке рішення ухвалили після спроби штурму кордону цими вихідними. Нелегали з білоруського боку намагалися силоміць потрапити на територію Польщі, кидали у прикордонників палиці та каміння. Двоє солдатів отримали травми. Серед мігрантів помітили білоруських прикордонників у цивільному, які допомагали здолати загорожу, перерізаючи дріт. Каравани із кількох тисяч мігрантів наближаються до столиці Мексики. Вихідці з Гаїті, країн Південної та Центральної Америки намагаються дістатися Нью-Мехіко, щоб просити притулку та статусу біженця. У каравані є жінки і діти. Напевніше, зупинка у столиці Мексики для багатьох утікачів не остання. У листопаді США та Мексика відкривають спільний кордон, який був закритий через пандемію ковіду. Молдова вперше за 30 років купила газ не в Росії. Молдавська державна компанія підписала контракт із польським постачальником на мільйон кубометрів блакитного палива і доправлятимуть його через Україну. Від сьогодні воно вже пішло трубами газового пункту Олексіївка. Зазначу, що молдовський оператор «Енергоком» купував газ за ринковою ціною. Україні діє режим надзвичайного стану через енергетичну кризу. Турецький президент передумав висилати з країни 10 послів. Скандал спалахнув після того, як дипломати закликали звільнити бізнесмена Османа Кавалу, ув'язаного за організацію протестів у 2013 році та спробі держперевороту у 2016. Йдеться про послів США, Канади, Німеччини та Франції. Напередодні посли опублікували у своїх твіттерах заяву, що дотримуватимуться дипломатичної конвенції і не втручатимуться у справи країни, яка їх приймає. На це Реджеп Ердоган відзначив, що дипломати надалі будуть обережнішими у своїх заявах. Скандал через надійне алкоголі розгорівся у Брюсселі. Жінки стали скаржитися, що у кількох кафе, які належать одному власникову, їм, ймовірно, підсипали в напої наркотики. Чи вдалося вивести винних на чисту воду, розкаже Олена Абрамович. Усе почалося з анонімних свідчень студентки бельгійському телеканалу BX1. Дівчина розповіла, як нещодавно знепритомніла в барі. Раптом я відчула страшенну кволість у тілі. Що було потім, не пам'ятаю взагалі. Подруга розповіла, що повела мене в туалет. У мене була страшенна блювота. Згодом вивела на вулицю і посадила на тротуар. Я не пила багато, зовсім трохи. Це точно не від надмірної кількості. Подруга зателефонувала іншій подрузі та приїхала на авто і забрала дівчину до лікарні. Після того, як цю історію оприлюднили на телебаченні, авторка сюжету почала отримувати десятки повідомлень від інших дівчат та жінок з описом схожих ситуацій. Деякі закінчилися сексуальним насильством. Я процитую кілька. Після трьох склянок – повна втрата пам'яті. Я прокинулась у чужому ліжку без білизни, повернула голову і побачила бармена. Він запитав, чи пам'ятаю я, що ми переспали. Практично усі описані випадки сталися в ось цьому кафе та ще одному буквально за 100 метрів звідси за рогом. Обидва заклади належать одному власнику, а бармена, який працював то тут, то там, після розголосу у ЗМІ звільнили. Розслідувати випадки брюссельська прокуратура взялася під тиском громадських організацій. Нам довелося довести справу до скандалу, оскільки спочатку про це говорили в такому тоні, наче жертви самі винні і що немає жодних доказів. Феміністичні організації Брюсселя влаштували акції протесту біля будівлі міської ради. Вимагають змінити кримінальне законодавство в країні, щоб відсутність опору не трактувалася як згода, а факт підсипання сильнодіючих речовин вважався обставиною, що обтяжує покарання. Ми хочемо, щоб припинили перекладати відповідальність на дівчат. Я не була жертвою, але хочу підтримати десятки тих, хто через це пройшов. Адміністрація закладів, де сталися інциденти, пообіцяла вжити заходів, щоб такого більше не повторилося.
Ми встановимо камери спостереження, зображення з яких буде транслюватися прямо в залі бару. А також записуватися, щоб було видно, що роблять офіціанти за спиною у клієнтів. Ми також замовили спеціальні захищені склянки, в які неможливо буде додати наркотики. Влада країни пообіцяла розробити пілотний проєкт, який би допоміг боротися з такими зловживаннями. Працюватимуть над ним і жінки, які стали жертвами насильства. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Як дати відсіч нападникові? У Черкасах для жінок проводять безплатні курси самооборони. Організувала їх місцева тренерка Анна Тарапата спільно з поліцейськими. Триватимуть курси 2 місяці. Чому навчатимуть жінок за цей час і як відбувається заняття? Дивіться далі. Це тренування починається зі звичайної розминки. Та вже за 10 хвилин у дівчат перше завдання – висмикнути руку із захвату опонента. Тобто не буде так, що взяв і просто стоїть. Да, він буде брати вас, куди тягнути. Ваша задача, да, іменно. Якщо ви будете тягнути отак, у вас не хочеться. Ми обов'язково провернути і вийдемо. За тим, як жінки відпрацьовують техніку визволення, стежить поліцейський. Одразу дають поради. Після цього, як ви тільки освободились, не треба стояти і чекати, що він знову у вас буде десь. Ви либо кричите, зайдіть на допомогу, либо просто як-то його постарайтесь спокійно. Марина намагається повторити кожен прийом ідеально. Дівчина, коли почула про відкриття таких курсів із самооборони, не вагалася жодної хвилини і одразу подала заявку на участь. Причина серйозна. Я була кілька разів жертвою і домашнього насилля, і насилля на вулиці, тому дуже рада тому, що в Черкасах проводять такий проєкт. Відкриття таких курсів ініціювала черкаська тренерка Анна Тарапата. Усе, аби жінки перестали почуватися беззахисними і знали, як діяти в екстремальних ситуаціях. Протягом 2 місяців обговорюватимуть різні теми. Теми – це і психологічний стан, і як себе, це як не впадати в ступор, да, наприклад, як не вести себе як жертва, що робити при нападі ззаду, як себе вести, як висловитися від захватів за руку, за одяг, за шию. Це окремі заняття. А відпрацьовувати навички будуть із поліцейськими, а не лише одна на одній. Є 2 сторони медалі. Перша сторона – це те, що жінка фізично не готова. І приходиться до психологічно не підготовлено. Але ж з іншого боку, найбільш висока мотивація та зацікавленість. Тому навчання проходить дуже ефективно. Такі курси організатори обіцяють проводити регулярно. Залучити до занять із самооборони в майбутньому планують і школярок. Анна Каменєва, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаси, телеканал «Інтер». Жовтень – місяць боротьби проти раку грудей. Ця недуга нині посідає перше місце серед всіх онкозахворювань у жінок. Кожній 8-й пацієнтці встановлюють цей діагноз. Щогодини від раку молочної залози у світі помирає одна жінка. Що потрібно знати про цю хворобу, як уберегтися і чому найкраще лікування – це профілактика? Дивіться в сюжеті. Олеся прийшла на щорічне обстеження до лікаря-мамолога. Молода, без шкідливих звичок. Раніше вона навіть не думала, що рак грудей стане її діагнозом. В 33 роки, звичайно, я не думала, що мене це спіткає. Я не відчувала, що там мені щось погано, голова болить, там ще щось, якісь симптоми. Та випадково Олеся намацала в грудях ніби кульку. Лікарі приголомшили – рак, 2-га стадія. Після цього почалася боротьба з онкологією. Довгі 2 роки. Операція, виділення грудей, 8 курсів хіміотерапії. Потрібно ці регулярні огляди, навіть коли у вас нічого не болить, потрібно йти і все ж таки перевірятися. Раз в рік це не так часто. Ми виділяємо більше часу там на зачіску, манікюри. Такі огляди не вбережуть від раку, пояснює онкохірург Аліна Андріїв, але здатні врятувати життя. Хворобу на початковій стадії лікувати легше. Однак більшість пацієнток до Прикарпатського онкоцентру потрапили із запущеною формою хвороби. Бо зазвичай жінки звертаються до лікаря, коли вже болить. Рак 98% не дає жодної негативної такої симптоматики, щоб це турбувало пацієнтку. І, відповідно, якщо вона навіть пропальповує, якщо вона навіть знаходить якусь пухлинку,
переважно жінки думають, що вона пройде, розсмокчеться, я ще почекаю. Щороку лише на Прикарпатті виявляють майже 400 нових випадків раку молочної залози. Більше, ніж половина пацієнток відділення Прикарпатського онкоцентру саме з таким діагнозом. Наймолодші пацієнтці Аліни Андріїв – 15, та найбільше тих, кому за 50. Для них мамографія, тобто рентген грудей, обов'язково раз на рік. Але обстеження у мамолога варто починати вже з 20. Ви вже часто робите? Ні, ні разу. А коли останнє? Ні разу. Чому? Мамографія, знаєш, що зробити? Я не знаю. Чесно? Роблю кожен рік. То вже такий вік, що треба щось робити, дивитися. А відколи почали це робити? Ой, років 5. А на мамографію жінка від 40 до 50 років, вона має ходити раз у 2 роки. І з 50 раз на рік. Пройти безкоштовне обстеження, тобто мамографію, в Івано-Франківську можна в 4 закладах. Пологовому, онкодиспансері, в одній з поліклінік і ось тут, в Центральній міській клінічній лікарні. Тут з мамографією. Тут жінки безкоштовно можуть зробити мамографію. Але для цього потрібно попередньо записатися. Найближчі дати – на березень 2022-го. Зробити мамографію можна і в приватній лікарні. Однак послуга коштує щонайменше 1000 гривень. Жанна Дучак, знову Автоназ, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Велика Британія готується до дефіцитних різдвяних свят. Курятини, індючатини, свинини та навіть іграшок на подарунки вистачить не всім. Що відбувається в Україні та чому продукція не доходить до споживачів, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Запечена індичка – це головна страва британського різдвяного столу. І в теорії цих птахів цілком вистачить, щоб нагодувати всю країну. От тільки на практиці не всі індики з цієї ферми помандрують на святкові застілля. Їх просто нікому заготовляти, пакувати й доправляти. Пандемія і Брекзит завдали удару майже одночасно, і наслідки цього колосальні. Та якщо пандемія явище абсолютно нам не підвладне, тож довелось якось пристосовуватися, то Брекзит ми самі на себе накликали. А тепер страждаємо від нестачі робочої сили. І фермер Ділі, і його колеги завжди наймають додаткових сезонних працівників напередодні Різдва. І поки Велика Британія була у складі ЄС, проблем із цим не виникало. Східноєвропейські мігранти із бідніших країн не втрачали нагоди підзаробити. Та після Брекзиту умови в'їзду та праці в країні ускладнилися. І сезонна робота на фермах європейцям стала просто невигідна. Нам довелося підвищити заробітну плату, щоб заохотити людей працевлаштовуватися, але це не допомогло. Ми можемо і надалі збільшувати зарплати, але, на жаль, це відображатиметься на вартості птиці в крамницях. І найбільше постраждають від цього пересічні покупці, які і так витрачають на їжу половину заробітку. Фермерські асоціації попереджають про дефіцитне Різдво. На полицях супермаркетів не вистачатиме не лише індички, а й курятини, свинини, навіть новорічних ялинок та іграшок. І найбільший парадокс, що всього цього добра в країні повно, але продукція залежується на виробництвах та складах. Нам потрібно більше працівників складів та більше водіїв вантажівок. Наша індустрія отримує 50% річного прибутку в місяці перед Різдвом, тому цей період дуже інтенсивний, і без додаткових рук нам складно задовольняти попит. Наразі портові склади в країні переповнені, а контейнери з імпортним товаром доводиться розвертати назад. Через нестачу далекобійників продукцію не встигають розвозити в місця продажу. Та порушення ланцюгів постачання – проблема не лише Великої Британії, а й інших великих країн. І здебільшого це спричинено пандемією коронавірусу та сплеском попиту. Зокрема, у Сполучених Штатах теж прогнозують дефіцит іграшок, корму для тварин і навіть туалетного паперу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, британське бюро телеканалу «Інтер». Невакциновані спортсмени, які братимуть участь в Олімпійських іграх 2022 року у Пекіні, відбуватимуть обов'язковий 3-тижневий карантин після прибуття до столиці Китаю. Про це заявили в оргкомітеті. Щоб уникнути ізоляції, учасник має бути повністю щеплений не менш ніж за 2 тижні до приїзду. Також в оргкомітеті наголосили, під час Олімпіади в Пекіні діятимуть суворі антиковідні протоколи. У Єгипті оголосили конкурс на назву та логотип нової столиці. Її планують облаштувати за останнім словом техніки та урбаністики. Тож назва має демонструвати ідею суспільного прогресу за допомогою науки, інновацій та сталого розвитку.
Будівельні роботи розпочали 2015 року за 50 кілометрів на схід від Каїра. За проєктом у новому місті зможуть проживати 6,5 мільйонів людей. Вартість першого етапу спорудження – 45 мільярдів доларів. Незабаром туди переїдуть головні держустанови, зокрема парламент, уряд та міністерства. Конкурсні пропозиції щодо назви прийматимуть до 18 листопада. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.